Раніше для того, щоб вирівняти поверхню по вертикалі, потрібен був відвіс. Щоб вирівняти по горизонталі, потрібна була склянка води. Прогрес пішов вперед, винайшли кульковий рівень. Далі цифровий рівень. І зараз нові технології – це лазерні нівеліри для вирівнювання поверхонь. Всім привіт! Сьогодні з вами я, Андрій, тренер компанії Bosch. Сьогодні хотів би вам розповісти більш детальніше про трьохплоскосний нівелір GLL 380CG. 380 позначає три площини, 80 – максимальна дальність вимірювання, CG – це модуль connectivity, і G – це є green – зелений промінь. Отож, допомога у виборі. Перше – це колір проміння, який визначає, де ви будете працювати. Зелений промінь дає можливість працювати і на вулиці, і в приміщенні. Червоний буде працювати більш коректно тільки в приміщенні. Друге – це вибір дальності. Ви маєте розуміти, на яку довжину ви будете працювати. Від 15 метрів до 120. На прикладі цієї моделі вказано цифру 80, але по технічних характеристиках з приймачем він працює до 120 метрів. Третє – кут розвертання. Ви маєте розуміти, з якими площинами ви працюєте. Чи потрібно вам в кімнаті всю площину зробити, чи якусь окрему стіну. У кожного інструменту є свої фішки. Наш теж не є виключенням. Поворотна платформа RM3, яка керується самим пультом, а також додатком в мобільному телефоні, яка розширить функціонал даного інструменту. Отож, більш докладніше про мобільний додаток. Включаємо програму Leveling Remote. Вмикаємо інструмент, а також Bluetooth-передавач. З'єднуємо з інструментом. Тож ми бачимо додаток в його вигляді. Самі основні функції, які більш самі цікаві. Це управління лазерами, поворотна платформа і саме головне – це калібрування інструменту. Ви можете зробити це віддалено, навіть не віддававши його для юстирування. І так, особливості експлуатації. Після закінчення роботи не забуваємо блокувати інструмент. Далі, чистимо, витираємо, щоб він завжди був охайним до наступних робіт. Далі, складаємо в текстильний чехол і в L-бокс або кейс для зручного транспортування. А зараз ми зробимо розмітку на стіні за допомогою приладу та додатку. Легко та просто. Використовуйте вимірювальну техніку Bosch з розумом. За більш детальну інформацію звертайтесь на наш сайт Bosch Professional. Всім гарного дня!